Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Черговий небезпечний скарб. Піротехніки знищили 62 застарілих боєприпаси. Навчальні тривоги. Рятувальники разом з педагогами відпрацьовували дії на випадок виникнення пожеж. Запобігти, врятувати, допомогти. Діти з прийомних родин навчалися безпечній поведінці. Про це та інше докладніше. У Бурині зайнялася церква. Пожежа розпочалася під час недільної служби. Горіння відбувалось на значній висоті. Та ще й під подвійним шаром металевих листів по крівлі будівлі храму, що значно ускладнювало роботу рятувальників з ліквідації пожежі. Загоряння церкви, розташованої у центрі міста, виявив випадковий перехожий і повідомив про це настоятеля та прихожан. Саме у цей час в будівлі відбувалось недільне богослужіння. Це будівля бувшого кінотеатру. Ми написали звернення до районної ради, які прийняли рішення передати церкві, так як у нас не було приміщення, де служити. Ми забрали це приміщення, оборудовали і вже 18 років проводили тут богослужіння. Ранком прийшли, все було нормально, службу розпочали, служили з 8 годин. Потім невідомий чоловік заходить, каже, ви горите, з купола у вас йде дим. Ну кинули зразу евакуювати людей. Люди, прихожани, все повиносили, тому що ми вже бачили, що таке діло, що ми не зможемо нічого зробити. Так що ми щось охоронили, престол таке все зібрали, все повиносили. Повідомлення про пожежу на телефонну лінію 101 надійшло о 10 годині 27 хвилині. Вже за лічені хвилини на місце виклику прибули вогнеборці. Ускладнювали гасіння конструктивні особливості покрівлі, яка була утеплена шлаком, де й відбувалось безпосереднє горіння. Її дерев'яну обрешітку вкривав подвійний шар металевих листів. Через занадто пологий схил покрівлі проводити розбір металевого даху для подачі води в осередок горіння було вкрай складно. Утворилось сильне задимлення, особливо на горищі будівлі. Також існувала загроза перекидання вогню на розташовані неподалік двоповерхову будівлю районного відділення поліції та приватний гараж. Працювати доводилося в захисних апаратах. Також було прийнято рішення про залучення резервного караулу. А також залучено автодрабину з міста Конотоп. Це дало можливість проводити гасіння пожежі зверху будівлі. Загалом на місці пожежі працювало 15 чоловік особового складу, 4 одиниці техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Для забезпечення безперебійної подачі води на гасіння від найближчого вилученого пожежного гідранту на відстані близько 300 метрів була прокладена магістральна рукавна лінія. О 12 годині 23 хвилині вогнеборцям вдалося локалізувати загоряння і зупинити подальше поширення вогню. Вони стараються, хлопці стараються, ну не всюди можна що. У нас на цій будівлі сантиметрів 30 було навсипано жужалиці, вона не перегоривши уголь. Ну десь вогонь пробився, вона стала там горіти, дуже великий жар пішов. Хлопці старалися його притушити, але там невозможно дихати. Хоч вони були в масках, були і кислородні балони, але все одно вони там не видержували. Велика подяка і вогнеборцям, вони трудяться. Вони десь через 5 хвилин приїхали, зразу стали, розвернули все, стали гасити. Ну, не вдалося так, якби хотілося. Ну, нічого. Слава Богу, що люди живі, а то все наверстаємо, ми це зробимо. Щоб повністю приборкати вогонь, пожежникам довелось розбирати конструкції та проливати окремі осередки горіння. О 17 годині 47 хвилині пожежу ліквідували. Вогнем знищено покрівлю будівлі церкви на площі 380 метрів. Причину та обставини загоряння з'ясовувала слідчо-оперативна група. Триває слідство. Пожежа у занедбаному приміщенні сміттєзбірника поставила під загрозу життя мешканців 9-поверхового житлового будинку в обласному центрі. За попередніми висновками фахівців, спричинила загоряння необережність з вогнем. Пожежа виникла близько опівдні в одній з багатоповерхівок на вулиці Заливній. Вогнеборцям довелось спецобладнанням розрізати двері занедбаного приміщення сміттєзбірника, щоб потрапити до безпосереднього осередку горіння. Усередині палали скати, грізні речі та сміття. Через трубопровід сміттєзбірника задимлення поширилось на верхні поверхи. Силами двох відділень вогнеборці припинили подальше поширення вогню та швидко приборкали пожежу.
За попередніми висновками фахівців, ймовірне загоряння спричинив недопалок, кинутий з верхнього поверху у трубопровід занедбаного сміттєзбірника. На щастя, цього разу, завдяки пильності мешканців та оперативності вогнеборців, легковажність вогнем не призвела до значних наслідків і з людей ніхто не постраждав. З похолоданням в області почастішали пожежі, спричинені порушеннями правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Один з таких випадків стався на Тростянеччині. Та завдяки зусиллям бороблянських сільських вогнеборців житловий будинок вдалося врятувати від знищення. Пожежа сталася на території Боромлянської сільської ради. У селі Новгородське вночі загорілася покрівля житлового будинку. Про пожежу вогнеборців повідомили сусіди. Подолавши відстань у 12 кілометрів, на місце виклику прибула боромлянська пожежна команда. Завдяки оперативним та професійним діям сільських вогнеборців вдалося запобігти значним збиткам та врятувати будинок від знищення. За попередніми висновками фахівців, спричинила пожежу тріщина у трубі пічного опалення. Для попередження таких випадків неухильно дотримуйтесь простих вимог. Слідкуйте за станом печей та своєчасно очищайте їх від сажі. У жодному разі не розпалюйте їх легкозаймистими рідинами. Не складайте поблизу горючі предмети та не залишайте печі, що топляться без нагляду. У Жовтинському районі ромницькі піротехніки знищили арсенал зі 62 боєприпасів часів Другої світової війни. На небезпечний скарб натрапив місцевий житель у лісі поблизу села Шкриманівка. Рятувальники наголошують, роботи з вилучення та знешкодження боєприпасів можуть проводити лише відповідні фахівці – піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дії ж громадян при виявленні таких вибухонебезпечних предметів повинні бути виваженими. Треба пам'ятати, що боєприпасів не можна навіть торкатися. Також не можна користуватися поблизу засобами зв'язку, це може спровокувати вибух. Необхідно запам'ятати місце знахідки та негайно повідомити про неї до місцевих органів влади або безпосередньо до служби порятунку 101. На Сумщині рятувальники разом з педагогами відпрацьовували дії на випадок виникнення пожеж. Упродовж дня в дитсадках, школах, училищах, вузах та інших навчальних закладах перебуває значна кількість людей. Тому вкрай важливо, щоб як персонал, так і вихованці, учні, студенти не лише знали, як треба поводитись в екстремальних ситуаціях, а й періодично відпрацьовували це на практиці. В обласному центрі рятувальники ліквідовували умовну пожежу в будівлі кафедри стоматології Мединституту Сумського державного університету. За задумом навчань загорілась одна з аудиторій. Утворилось щільне задимлення. Адміністрація закладу терміново організувала евакуацію студентів та персоналу. Ми, сотрудники і студенти, проходимо інструктажі по техніці безпеки, по протипожежній безпеці, проводяться заняття. Ми всі читаємо в засобах масової інформації о таких от пожарах. Ми бачимо все це з екранів телевізора. Вроді би, як би, теоретично готові. Однак, от сьогодні були хоч і учення, але відчуття, звісно ж, не із приємних. Тому в будь-який момент може виникнути паніка, дезорганізація в плані евакуаційних мероприятий. Однак, нічого, все вийшло, все ми справились. І от такі от учення, звісно, не крайне необхідні, щоб на практиці реалізувати те, що ми, опять-таки, ізучаємо. За підвищеним номером виклику на гасіння прибули чергові караули пожежно-рятувальних підрозділів міста. На місці організували дві оперативні дільниці, які зосередили свої дії на пошуку та рятуванні людей, ліквідації пожежі та захисті сусідніх поверхів. Для координації роботи підрозділів рятувальники розгорнули штаб пожежогасіння. На третьому поверсі вогнеборці знайшли трьох працівників обслуговуючого персоналу закладу. Умовних постраждалих вивели в безпечне місце. Спільними зусиллями всіх підрозділів вдалося локалізувати загоряння, запобігши перекиданню вогню на сусідні приміщення і поверхи та ліквідувати пожежу. У Конотопі об'єктом уваги рятувальників стала загальноосвітня санаторна школа-інтернат, яка є лікувально-навчальним закладом з цілодобовим перебуванням людей. В інтернаті навчаються близько 200 дітей. За легендою навчань, на першому поверсі школи виникла пожежа, яка погрожувала поширитись на всю будівлю. Загоряння помітив один з працівників закладу, який увімкнув пожежну сигналізацію та зателефонував на лінію 101. Адміністрація організувала евакуацію учнів та провела знеструмлення об'єкту. А члени добровільної пожежної команди приступили до гасіння пожежі. За лічені хвилини на місце виклику прибули рятувальники. При перевірці евакуйованих педагоги виявили відсутність одного із учнів. Вогнеборці оперативно виявили постраждалого і вивели його зі школи у безпечне місце. Одночасно з цим бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснили гасіння умовної пожежі. Під час навчання вогнеборці перевірили стан найближчого вилученого гідранту.
який дає можливість забезпечити безперебійну подачу води до осередку горіння. Подібні тренування рятувальники провели у Ромнах на базі 2, 4 та 5 шкіл районного центру. Під час навчань педагоги разом зі школярами відпрацьовували алгоритм дій при виникненні пожежі у навчальному закладі. Від виявлення загоряння, повідомлення про нього на телефонну лінію 101 до організації евакуації з небезпечної зони учнів та персоналу школи. Вогнеборці, які по тривозі прибули на місце виклику, продемонстрували присутнім ліквідацію умовного загоряння. Після відпрацювань бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій організували показ пожежно-рятувальної техніки та обладнання. Діти з захопленням роздивлялися рятувальне спорядження та приміряли спецодяг. У Сумах в рамках тижнів знань безпеки життєдіяльності в Палаці дітей та юнацтва відбулася акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Учасниками свята безпеки стали діти з прийомних родин та вихованці дитячого будинку сімейного типу. Організували захід обласне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності, Палац дітей та юнацтва, Сумський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Серед пріоритетних напрямків, якими опікується Сумський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, це робота із прийомними родинами нашого міста, а також будинками сімейного типу. На сьогодні у Сумському міському центрі під соціальним супроводженням знаходиться 18 сімей, яких виховується 34 дитини та один будинок сімейного типу, в якому виховується 7 дітей. Основна мета соціального супроводження – це залучення дітей до благодійних акцій, до свят, заходів профілактичного та, скажімо так, змістовного дозвілля. Сьогоднішній захід профілактичного спрямування зі Державної служби порятунку – підтвердження цих вищезазначених заходів. Це шостий захід, який ми проводимо спільно з вищезазначеною організацією. Це були навчання, проводилися і для батьків-вихователів прийомних родин та будинків сімейного типу. Рятувальники розповіли дітям про основні вимоги безпеки, яких необхідно дотримуватись у повсякденному житті. Присутніх ознайомили з порядком дій під час пожежі, починаючи від того, яку інформацію повинно містити повідомлення на лінію 101, до того, як проводиться евакуація з небезпечної зони та ліквідація пожежі вогнегасником. У мене багато позитиву після сьогоднішнього мероприятия. Нам багато чого розказали, показали, я багато чого знав нового для себе. И теперь это, если будет какая-то экстренная ситуация, я применю это обязательно в своей жизни. Я не знаю, когда, в какую секунду может начаться пожар. І воно мені пригодиться в житті. Окрему увагу фахівці приділили поведінці при виявленні вибухонебезпечних предметів, боєприпасів часів минулих війн. Дана тематика актуальна будь-якої пори. Дітлахам продемонстрували відеоролик про вражаючу силу небезпечних знахідок та порядок дій при їх знаходженні. Мої впечатлення дуже великі були. Мені спочатку було страшно, якщо хтось торкнеться цього і зірветься. Например, из моих родных, кто, например, грибы пойдет собирать. Сначала надо будет оградить это и всем людям сказать, чтобы они не подходили. До них нельзя доторкаться и надо отойти на несколько метров и позвонить в 101. Если будешь близко, тогда будет какая-то хвиля и воно зірветь. Переглядаючи документальний фільм, глядачі дізнались про надзвичайні події, приборкані рятувальниками Сумщини в поточному році, а також з яких небезпек доводилось визволяти людей. Увидел і понравилось то, що є пожарні, які нам допомагають. Вместе з ними у нас все хорошо в країні. У мене є друга ціль, я хотів стати програмістом, але це все одно мені кинуло мислю, може все-таки стати спасателем. Найбільший захват викликало у підростаючого покоління практичні заняття. Юним учасникам акції дали можливість відчути себе справжніми рятувальниками, адже вони могли приміряти бойовий одяг пожежників, скористатися їхнім спорядженням. Дітям також показали та розказали, як надати першу домедичну допомогу людині, що постраждала при ДТП. Я побачив сьогодні нові способи спасати людину. Как и что надо делать в экстренных ситуациях. Когда я вижу и, когда мне это показывают, мне лучше запоминается и мне больше верится в то, что показывают. Сегодня я мерял разные костюмы про пожарных, слушал. Но мне понравилось то, что на практике спасал людей.
Ты не знаешь, что может произойти в жизни и что тебе пригодится. Поэтому каждое учение не останется без последствий. Оно всегда останется в твоей жизни, и при надобности ты сможешь это использовать. За словами організаторів, такі заняття корисні для дітей незалежно від сфери їх майбутньої діяльності, оскільки в будь-якому місці може статися пожежа або інша надзвичайна подія. Тому кожна людина повинна знати елементарні правила безпечної поведінки для того, щоб зберегти своє життя і вміти допомогти іншим. А можливо, для деяких із учасників заходу сьогоднішня зустріч із рятувальниками в подальшому стане вирішальною в обраній професії. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.